Olhando no sol. Розкажи декілька слів про фест. Коротше, фест спортивний. Взагалі місто дуже цікаве, і взагалі місцина цікава, тому що тут є якийсь замок дуже кльовий. Сьогодні тут стартував фестиваль спортивний, велосипедисти погнали, а буде сьогодні тут багато людей, місцевих жителів, які прийдуть тішитись і бавитись. Ну що ти, шарик, лаєш на мені? И это все грибы. Природа супер. И вот. У нас мяско, там ребрышки, всякие колбаски, нарезочки. Це, я думаю, не вечір. Овощі, хлібчик, короче, можемо похавати перед концертом нормально і вже після. Ну, давайте відчекаємося, а потім посмотримо. Ого. Ух ти. Потім. До... Тут виртуальный камин. Сейчас будет рум-тур начинающей рок-звезды. Что это, Макс, за здание? Дворец. Граф какой-то тут раньше жил, пока его не раскуркуливали. Нравится? О, да. Нравится сидеть на окне, курить, ждать его. Зарплатная идея. Я педалёк. Я так близко и одновременно. Рот у всяка не макро. Бо я можу ще згадувати довго, бо я вже не грав 100 років. Якщо ти його так ще раз будеш делати, я язик отрежу один день. Будеш як Ван Гог ходити. Та у Ван Гога ухо було отрезане. І ухо теж отрежу, будеш Ван Гог з язиком.